Доки його старший брат віщав до нардепів, Кличко молодший пішов до дівчат. Уперше у статусі нареченого. Відкривав оновлене училище, де колись сам навчався. З'ясувалося, білявка Гейден Панетьєрі, з якої Володимир заручився, для українських дівчат не перешкода. Продовжить Дмитро Литвиненко. На ганку Олімпійського училища чекають на Володимира Кличка. Хлопці обговорюють бій з Повідкіним, дівчата – свіжіші новини. Американська акторка Гейден Панетьєрі показала під час телешоу обручку і сказала, вона від Кличка. Перший парубок країни – мініатюрна американка. Якщо надіть каблуки, то вполне сойдет. Українські етнодівчата з хлібом сіллю чекають на боксера і обговорюють його майбутню. Хай на американку він одягне вінок. І тоді хай виходить за неї заміж. Ні, ну це буде вже не то. Ну як, вінок на американку? Він же має бути на українці. Це ж як український вінок. Кличко з'являється під мелодію, що завжди лунає, коли на бій виходить. Зустрічайте! Чемпіона світу з боксу Володимира Кличка! Дітям розповідає, що тут він 2 роки вчився, а ще, що треба мріяти. Дівчата залишаються мріяти, хлопці йдуть у спортзалу. Її реконстрував фонд братів Кличків. Та я його легонечко, мог би кинути сильніше. Так і що не кинув? А не, хороший чоловік. Борчині тільки не сфотографувалися з Кличком. Тепер роздивляються, чи добре вийшло. Вам він подобається як спортсмен? Звісно. Тільки як спортсмен? Як мужчина. Так і же дружиться. Хто дружиться? Жінка на стіна посунеться. Ребята, щоб ви знали, на цьому рингі я провел свій перший поєдинок. Свій перший поєдинок я програв. Но несмотря на это... Молоді боксери просять майстер-класу. Чемпіон розпочинає. Допомагає його перший тренер. Жорстко. Він тоді ще новичком був, але біг дуже прилично. А тепер це містер... Як тебе звати? Стальний молот. Стальний молот. Після того час для преси. Чуток про Володимира за останній місяць було безліч. Інтернет-видання писали, німецька федерація боксу пропонує йому виступати на Олімпіаді за їхню збірну. Але для цього треба громадянство. Володимир на це відповів у соцмережах світлиною. Гражданство українського я не міняв, і бажання у мене такого ніколи не було. Тому була зроблена фотографія на фоні Михайловського собору і, понятно, з паспортом. Утім, журналісти чекають реакції на інші проголоски. Помічники Володимира попереджають, він особистого не обговорює. Категорично образиться і не відповість. Тож питаємо не про те, а про доброчинний гала-вечір фонду Кличків. В декабрі буде гала-вечір. Увидимо ли ми на ньому Гейден? Гейден була в Україні, і вона скоро вернеться. Можна і без цілі. Вернеться як домой. Це частина її дома. Дмитро Литвиненко, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», СТБ.